Жовто-блакитні прапори майорять вздовж вулиці, автобусні зупинки свіжо пофарбовані у національні кольори. Так зустрічає село Невицьке, що на Ужгородщині. Під час війни патріотизм набуває особливого значення. Ідея у нас є креативні, як сказати правильно, наші керуючі. І мені теж дуже сподобалося, коли це все зробили. Тільки миру, більше нічого. Свято, якби рано встати і сказали, що сьогодні побіда, 8 марта спрячеться. Закарпаття прихистило багато людей з гарячих точок. Зі сльозами на очах переселенці розповідають свої історії. Бажання і мрії у всіх однакові. Смерть ворогам. Дай Бог, щоб все так побыстрее закончилось, честно говоря. Мы от братской страны такого не ожидали, вообще не ожидали. Ну, дай Бог, чтобы все было благополучно. Мир та здоров'я. Ми побажаємо, щоб всі залишилися живі, залишилися, щоб об'єдналися. І ми встановимо те, що було розрушено, встановимо по новій Україні. Вона буде ще краще, ніж була. З України їхати ми не збираємось. Ми хочемо, щоб трошки звільнили наші міста і будемо повертатися, будемо відбудовувати. Миру і перемоги. І що ми всі разом, ми тримаємось. Слава Україні! І нас так об'єднало, от це все, що ми, ну правда, ми всі українці, ми все заодно за мир, за злагоду, щоб у нас все було. Закарпатці приймають як рідних вимушених переселенців, роблять усе, аби їм було комфортно та підтримують морально. Сортують, вантажать гуманітарку, готують, плетуть сітки з молитвою у серці. Дуже хочемо і днювати, і ночувати тут, віддати всі сили, щоб фактично воно там все-все в нас, все-все пішло як найкращу. І просити Бога, фактично, наша спільнота фактично разом молиться, бо фактично порівняно з такою агресією, тільки Богородиця, щоб накрила своїм покровом всю нашу Україну від сходу до заходу, кожного, від маленького до великого, до старого. Круглосуточно люди молять, щоб Бог дав мир, щоб на конець наші діти не гинули. Хочу побажати мира такого, що ще б не був такий мир, але був мир. Бо в мене син на передову. Щоб здоров'я наші захисники мали, щоб ангел охоронець всіх захищав. Хочемо, щоб закінчилося скоріше. То все, щоб було все добре. Найбільше болить за дітей, адже їх психіка вразлива. Чимало з тих, які стали учасниками бойових дій, потребують підтримки і лікування фахівців. Підлітки волонтерять, вірять у світле майбутнє і Збройні сили України. Я вважаю того, щоб вони були здорові, щоб поверталися з перемогою і щоб всі були живі і здорові. Щоб вони тримались і люди в них вірять, і ми виграємо. Слава Україні! Дуже скучаю за домом і за школою. Дуже хочу додому. Щоб війна скоріше закінчилася і щоб все було добре. Одні тільки малюнки дітей, що отримують бійці, чого вартують. Адже нашим захисникам дуже важлива не тільки матеріальна, а й моральна підтримка. Зв'язалися із Закарпатською 128-ю бригадою, що героїчно протистоїть ворогу на передовій. Хлопці кажуть, разом переможемо. Нам протистоїть друга за потужністю армія світу, принаймні Росія так себе позиціонує. Але в наших бійців є дуже велика і суттєва перевага перед нею. Це висока мотивація. Вони б'ються дуже відважно за свою землю і за своїх рідних і близьких. Так ось, ця мотивація ніколи не була б такою високою, якби не підтримка тилу. Тому ця допомога від волонтерів, від діаспори, від наших заробітчан, які доставляють допомогу Збройним силам України, дуже важлива. Дуже важлива також моральна підтримка, наприклад, від дітей, які пишуть мотиваційні листи і роблять для солдатів малюнки. Ми переможемо тільки разом. Слава Україні! Маленька держава на мапі, але країна – направду великих людей. Усі слова, молитви, віра зараз набувають неабиякої сили. Україна у серці, мир на нашій землі. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!